Близько 3 годин щодня ми онлайн. Нас десятки мільйонів і щороку стає більше. У мережі наші документи і банкінг. Знайомства, новини, розваги. А ще аферисти, анонімні вкиди, чвари та боти. Попит формує тренди, а тренди ваблять шахраїв. Протягом 30 хвилин ми розширимо найважливіше. Щоб убезпечити вас від флуду, байту, шейму чи крінжу. Надя Ліра, Настя Рейн, в ефірі «Тренди тижня», «Тренди дня». Ми розпочинаємо. Ну, давайте розпочнемо з цифри дня. Це 125 мільйонів. Щонайменше стільки рублів коштує одна з новітніх розробок країни-терористки – катер серії «Мангуст». Він мав бути швидкісний, а тепер це нерухомість на дні моря. Цей катер у тимчасово окупованому Криму знищили військові головного управління розвідки Міноборони України. Отже, 125 мільйонів рублів – це 5 тисяч 340 середніх пенсій на Росії. Або 2285 зарплат. Чи майже 213 виплат за народження первістка Україні-агресорці. Первістка, який потім піде на війну, і за нього можна буде заплатити ще як за убитого його майбутній дружині, власне кажучи. Насправді, нічого цікавого, як на мене, нічого дивного, точніше, в цьому немає, оскільки, якщо врахувати саму ідеологію Росії як країни-терористки, то це абсолютно притаманно, як для Росії, так і для інших країн-агресорок, таких як Північна Корея, такі як, до прикладу, Іран, там, де життя людини – ніщо. Головне – це влада, і головне – це доктрина загальна цієї країни. А загальна доктрина Росії одна – це стати найгидкішою, напевно, країною в світі. Знаєш, Настю, я сподіваюся, насправді, що із цим катером, як там його, «Мангуст», це новітня розробка Російської Федерації, на дно пішли ще дуже багато, ну, мабуть, якщо катер, то не так багато, але тим не менш, професійні кадри Росії, Чорноморського флоту. Я сподіваюся, що їм там буде дуже весело із їхніми побратимами, із інших кораблів, які ми вже давним-давно підбили і потопили. А саме, я нагадаю, це «Цезар Коніком», «Івановець», «Сергій Котов», «Акула», «Серна». І я думаю, що список поповнюватиметься. І рухаємося далі. Христос воскрес! Воістину воскрес! Напередодні християни Східного обряду відзначали Великий день Воскресіння Господнього. Уже втретє українці святкували в умовах повномасштабного вторгнення. Попри запеклі бої на всій лінії зіткнення, наші захисники не забували про вікові традиції. І паски пекли, і обмінювалися обрядовими смаколиками із побратимами. Та війна подекуди диктувала свій рецепт великоднього хліба. На фото – паска, спечена українськими оборонцями у гільзі. Ця світлина зібрала чимало вподобайок і репостів. Знімок став ще одним нагадуванням про те, яка ціна нашої свободи та незалежності. Ці кадри на своїй сторінці в Інстаграм опублікували фотографи Ліберови. На них воїни 220-го батальйону 126-ї бригади відправляють FPV дрони подарунок на Великдень своїм побратимам Укринки на лівому березі Дніпра на Херсонщині. На безпілотники чіпляють паски для військовиків та гранату для тих, хто завадить святкуванню. Ну, а декому з оборонців пощастило на Великдень опинитися в тилу. Фотограф Ян Доброносов підловив момент, як військовик поспішав у неділю на ранкове освячення пасок в Михайлівському соборі. Ну, це неймовірно щемлива фотографія. І, до речі, якщо повертатися до фотографів, до пари фотографів Ліберових, то їхня виставка нині проходить у Києві і можна ознайомитися з їхніми неймовірно щемливими роботами, бо вони фільмують війну з самого початку, таку, яка вона є. Вони фільмують і військових, і весілля, і військових у лікарнях, і буденне життя наших охоронців. Тому рекомендую всім нашим глядачам, хто знаходиться в Києві, обов'язково відвідати цю виставку, тому що там просто в саме серце, ці фото в самі серце. А я хотіла розповісти про продовження історії цього солдата із кошиком. Насправді, я зайшла на сторінку фотографа і виявляється, що ось там є ще ось така фотографія. Я не знаю, хто ця
незнайомка, чи це просто знайома, чи може це якась історія кохання. Але насправді цікаво і дуже приємно, що люди, які приїжджають воювати за Україну, вони переймають наші традиції, принаймні цікавляться ними. І навіть, до речі, ще до цього самого хочу нагадати вам такий факт, якщо не знали, то розповісти. Відбулося учора відкриття Євробачення. У травні туди поїхали Альона і також Джері Хейл. І що вони зробили? Вони також там показували наші традиції, пропонували ведучі відкриття спробувати битися карашенками. Хто виграв у цій грі, я думаю, можна поцікавитися побачити. Видворити з нашої землі і не дати жодного шансу. Ми захоплюємося, як наші захисники виганяють окупантів з України. Кожен із нас може долучитися до того, щоб загарбників ставало ще менше. Ви бачите знімання з дрона, який наздоганяє окупанта і знищує його. Відео нам передала 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Таких відео може бути ще більше. Для цього бригаді потрібні безпілотники і засоби ураження. І саме тому ми допомагаємо збирати 2 мільйони гривень на 100 FPV-дронів та системи керування для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Задонатити дуже просто. Скануйте QR-код на екрані та заряджайте дрони, які нищать окупантів. Кожна ваша гривня допомагає закобзонити ворогів. Надьо, ти вже донатила на 95-ту бригаду? Бо ми з моїми колегами вже це зробили давно. Я намагаюся... Буквально, якщо не кожного дня, то кожного тижня кудись донатити. Зазвичай я просто бачу, друзі в Фейсбуці виставляють і, звісно, задоначу і на наш збір, про збіри, про які ми інформуємо інших людей. Фактично, мені здається, що навіть маленькі збори, ось як багато разів вже траплялась мені ця думка серед моїх друзів у Фейсбуці, от замість ранкової кави. Це не напряжно ні для кого. Задонатили, але скільки нас мільйони, і врешті ми можемо усі разом робити хороші справи. Безумовно. Вишиванка, яка сповнена символізмами, але незмінно у мілітарному стилі. Президент України Володимир Зеленський вперше за час повномасштабного російського вторгнення одягнув світлий одяг. Глава держави привітав українців з Великоднем у вишиванці, яка сповнена символізмами. Вона виконана у мілітарному стилі. Сорочка має молочний колір, а комір та деталі на рукавах мають піксельне забарвлення, яке і символізує війну. Вишивка на святковому вбранні була зроблена з використанням військового камуфляжу. Зараз майже до кожної визначної події президент обирає одяг, який має особливий сенс. Хоча до повномасштабного вторгнення стиль Зеленського не відрізнявся від стилю інших європейських політиків – костюм, біла сорочка, краватка. У такому одязі вранці 24 лютого Зеленський записав звернення до українців. Відтоді Володимир Зеленський обирає одяг у стилі мілітарі – у відеозверненнях, інтерв'ю, на офіційних зустрічах. І навіть під час перемовин з Джо Байденом і виступу в Конгресі США Зеленський був у такому самому одязі – штанах карго і патріотичному світшоті з тризубом. Нещодавно на зустрічі з прем'єр-міністеркою Каєю Калас Зеленський обрав світшот із закодованою інформацією. У верхній лівій частині світшота автори дизайну розмістили географічні координати села Добровеличківка, географічного центру України, відповідно до кордонів 1991 року. Я хочу сказати, нарешті президент вирішив одягати щось святкове, щось поза його звичним стилем, таким як його світшоти і футболки у стилі мілітарі. Мені здається, це дуже вдалий вибір. Дехто з українців критикує за вартість цієї сорочки, але, як на мене, так потрібно, тому що президент, він має відповідний статус, має обирати хороший, якісний одяг. Ну, як на мене, 8 тисяч гривень за вишиванку – це не аж такі великі гроші. І це, в принципі, може дозволити собі кожен з нас. Адже, наприклад, сукні вишиванки, вони коштують ще дорожче. От на сайті цього виробника, наприклад, сукня вишивана, вона коштує десь приблизно 12 тисяч гривень. До речі, ця ще вишиванка, її називають Володимир. Тому я думаю, що її обрали точно, не випадково. Ну і об'ємністю цієї вишивки, в якій був президент, вона створена завдяки ланцюжковій техніці вишивання. Це ще називають її тамбурна старовинна.
і в ній вся зворотна сторона чиста, без жодного вузла. А чому без жодного вузла? Тут є ще один символізм. Тому що етнографи припускають, що така техніка, вона дуже була важлива в старовину для того, щоб зберігати енергетичний стан людини, яка носить вишиванку. Бо вишиванка була захисним елементом одягу для кожної людини. І етнографи говорять, що вишивкою прикрашалися ті частини одягу, через які, за уявою наших предків, злі сили могли дістатися до тіла людини. Ось охоронний візерунок, якраз те, що ми бачили у президента. Тобто вишивалися комір, манжети, поділ, розріз горловини. Ось така цікава штука. У президента якраз саме по ось цих деталях сорочки, якраз там і є ось ці елементи вишивки. Президента буде оберігати, ну, в цьому разі вишиванка, а насправді ми пам'ятаємо, що, здається, це було минулоріч, за його світшот на аукціоні виручили 90 тисяч фунтів стерлінгів. Тож, якщо наш президент міняє стиль, я думаю, що можна буде ще багато грошей виручити за його одяг, за його футболки, світшоти у стилі мілітарі, і тоді, я думаю, ці гроші підуть на захист наших воїнів і українців. Напередодні Великодня чимало українців заходилися випробовувати свої кулінарні навички. Результатом, звичайно, ділилися у соцмережах. Адже немає світлини Пасхи, значить, не випікав обрядовий смаколик. Утім, така активність обурила нардепку Мар'яну Безуглу. На думку парламентарки, подібні дописи не на часі. На сторінці у Фейсбуці політкиня написала, далі цитую, «Деякі люди вважають прийнятним демонструвати паски та домашній затишок у цей час. Чому мобілізований воїн має бачити, як випекли паску в себе в тилу у всіх ракурсах?» Кінець цитати. Риторичні питання Безуглої зібрали чимало відповідей у коментарях під цим дописом. Наша редакція зібрала найбільш вподобані думки. Окей, сяду і буду ридати та рвати на собі волосся на показ. І нехай мої діти звикають до того, що радості їм у житті не бачити. Так правильно? А чому б вам не зібрати у Верховній Раді кошики з пасками та ковбасками для воїнів та не відправити на передову? Подуріли з тими пасками, навіть війна їх до тями не повернула. Тому що мобілізований воїн пішов воювати для того, щоб його рідні і могли спокійно пекти пасочки, а не сидіти по підвалах. Люди демонструють свою стійкість. Незважаючи на війну, вони святкують життя. А що ви хотіли продемонструвати цим дописом? Паски й домашній затишок – це одна з тих речей, за які я воюю. Не варто ставити це в один ряд із тусовками мажорів у нічних клубах. Під цим дописом у соцмережах є ще дуже багато дописів, коментарів військових, які так прямо й пишуть про те, що вони якраз воюють за домашній затишок своїх близьких. І їх дуже-дуже тішать і радують ось такі фото людей, які показують цей затишок. Показують, що у них все добре, тому що наші хлопці якраз за це воюють. Насправді, мені здається, ну, те, що це черговий крінж від Безуглої, нічого дивного. Тим не менше, не вистачає якогось такого суспільного договору, коли б ми визначилися, от, що нормально у цей час, воєнний час, там, постати у соцмережах, робити, а що дійсно не на часі. Тобто, ну, є речі, які дійсно ми там категорично забороняємо. Це петарди, це фейерверки, це зрозуміло всім. Чому і навіщо, на жаль, часом. Здається, що можливо і не всім, коли ми чуємо на новорічні свята якісь вибухи, але я думаю, що це вже переслідується і абсолютно майже до кожного це дійшло. Але є речі, які ми маємо собі дозволяти, тому що це біг на довгу дистанцію. Уже третій рік триває повномасштабне вторгнення, і ось навіть за статистикою минулого року міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зазначив, що 50% українців, які перебувають нині в Україні, вони потребуватимуть психологічної допомоги у тій чи іншій мірі. Ну, справедливості заради потрібно сказати, що Мар'яна Безугла, з якою я спілкувалася, то вона дуже щира. І вона не завжди може доносити, напевно, правильно свою думку, те, що вона відчуває, так, щоб це було сприйнято суспільством. Я трішечки хочу її захистити все ж таки. Вона, я впевнена, що не мала на увазі чогось аж такого обурливого і поганого. Просто, ну, нам кожному, напевно, потрібно вчитися висловлювати свої думки, якщо ти публічна людина, тим паче, так, щоб це було правильно сприйнято суспільством.
А особливо, якщо депутатка. Ну, ми повернемось за мить. Ми стаємо ще ближче і відкриваємо кордони телебачення. Медіапроєкт Ukraine World News запускає телеканал TAK TV. Фільми та серіали від найкращих світових студій. Улюблені ведучі з цікавими темами та історіями. Ток-шоу, соціальні, військові, освітні проєкти. Ще більше цікавих інтерв'ю з військовими, волонтерами, політиками, економістами та зірками. Нові та цікаві гості у студії. Нові формати та нові проєкти для кожного з вас. Україна стає ближчою для світу. Шукайте TAK TV на супутнику у всіх країнах Європи та Північної Африки. Дивіться TAK TV на 40 OTT-платформах в Україні та світі. Якщо ви не встигли на ефір улюбленого шоу, ми збережемо його на цьому YouTube-каналі для перегляду у зручний час. TAK TV. З нами телебачення без кордонів. У Росії готуються розіграти чергову виставу. Завтра відбудеться 5-та так звана інавгурація Путіна на пост президента Федерації. Низка країн Заходу офіційно відмовилася від участі в цьому фарсі. Так, відповідні заяви зробили Естонія, Латвія, Литва, Чехія, Польща та Німеччина. Там укотре зазначили, що вибори у РФ не були ані вільними, ані чесними. І додали, відвідувати Захід, що увічнюють правління кремлівського диктатора у той час, як він веде війну в Європі, неприпустимо. Щоб Путіну не забракло уваги, його прихвостні взялися шукати глядачів деінде. Так загарбники хочуть примусити дивитися так звану інавгурацію жителів тимчасово окупованих територій України. Про таке інформує Центр національного спротиву. Колаборанти вже встановлюють екрани для транслювання заходу у школах, комунальних підприємствах та площах населених пунктів. Тож катувань черговими нісенітницями міжнародного злочинця зазнають передусім бюджетники. Ну, а тим часом професори західних університетів розмірковують над тим, якими будуть наступні 6 років правління Путіна. Зокрема, думки гуру політичної думки зібрало видання Associated Press. Експерти вважають, що кремлівський диктатор навряд чи змінить курс. Україна й надалі займатиме центральне місце у його зовнішній політиці. Разом з тим, є припущення, що на рішення Путіна впливатиме його вік. Зокрема, щодо ведення війни проти Києва. І про це все ми поговоримо з керівником Центру громадської аналітики «Вежа» Валерієм Клочком. Пане Валерій, вітаємо вас у нашій студії. Вітаємо. Вітаю вас, друзі. Слава Україні. Героям слава. Пане Валерію, на минулій інавгурації у Путіна в гостях були присутні з таких більш-менш відомих посадових посадовців. Це був Герхард Шрёдер і Сільвіо Берлусконі. Обидва вже на той момент екс-політики. На вашу думку, чи приїде хтось в цей раз до Путіна на інавгурацію? Я маю на увазі, до прикладу, представників з Північної Кореї, з Ірану, Хамас той самий. І про що це свідчитиме? Про те, що країни так званої вісі зла, вони таки об'єдналися? Я, ви знаєте, думав, що ви скажете, можливо, там знову Герхард Шрёдер приїде або Ангела Меркель. Ну так, звісно, іронія, вона нас присутня навіть і в умовах війни. Я думаю, що будуть там очільники країн Центральної Азії, вони заявили про свою участь у параді до 9 травня. Вже дехто підтвердив, і це Киргизстан, Таджикистан, Казахстан підтвердив. Я не виключаю, що вони можуть бути і на інавгурації 7 травня. І дійсно, хтось, можливо, буде навіть із Північної Кореї. Ну, в принципі, ті, хто сьогодні підтримує тісні економічні зв'язки відкрито з Росією, вони можуть бути присутні, бо вони будуть присутні і на святкуваннях так званого Дня Перемоги у Москві 9 травня. Але, ви знаєте, тут, мабуть, важливіше, звісно, це моя така думка, з усією повагою до вас, кого не буде. Не буде точно Сі Цзіньпіна, тому що він демонстративно цей час буде в Європі. І Путін не міг перенести дату своєї інавгурації, тому що в 16-му році задано вами, і в 12-му, це те, що я знаю, так, то він точно це проводив саме 7 травня в інавгурації. Традиційно він залишається і цього року, 7 травня, ця інавгурація буде. І те, що його демонстративно зневажає, ну, навіть його один із найближчих друзів, саме Сі Цзіньпін, і Китай зневажає, це дуже показово. І це демонстрація того, що
для всього світу. Росія скучується в цю саму нішу, як ви кажете, у вісі зла, але це не означає, що вона вже там припинила існування. Це навпаки велика загроза, і загроза особливо на тлі скандалу, який розгоряється дуже потужного загалом світового масштабу. Це щодо можливого застосування Росії знову ядерної зброї, але це буде з новим подихом після того, як вони там викликали сьогодні посла Франції і Великобританії на консультації щодо там можливо якихось загроз для себе. Ну, росіяни діють в своєму стилі. А інавгурація, так, це такий ритуал, після якого починається дуже цікавий ще один процес на Росії. Це формування нового уряду. Інтрига поки що зберігається, хоча більшість схильні думати, що залишиться Мішустін на посаді очільника уряду. Втім, я думаю, що ми можемо побачити якісь дуже цікаві рухи, типу броунівських, які не мають якогось там певного порядку, і саме цікавіше дійсно може розпочатися саме після призначення цього уряду, в залежності від того, хто там, звісно, обійме ці посади. Сьогодні він, власне, попрощався із попереднім складом уряду, дякував їм за дуже плідну роботу. І дійсно інавгурація – це такий новий відлік, в принципі, для уже Росії, яка перебуває в серйозній відкритій ескалації з усім цивілізаційним заходом. Пане Валерію, маю до вас таке питання. Ось всередині країни, умовно кажучи, оце переобрання Путіна вже прийняли. Якщо ми говоримо про окуповані території, то там можливості якогось спротиву, вони, ну, як ми самі розуміємо, обмежені. То навіщо тоді ось цей фарс із екранами на площах, із екранами у школах? По-перше, для кого це робиться? А по-друге, чи не є це наслідуванням моделі Північної Кореї, таких їхніх незмінних союзників? Так, однозначно, це Північна Корея типова. І тут нібито видавалося, що не треба нікому доводити, що Путін єдиний, Путін монарх. Так уже всім очевидно, але без цього, без тих традицій, ви ж владу не будете отримувати. Вона буде рушитися, і зараз якраз такий спосіб він показує, що такі традиції будуть. Ні про яку демократію, в принципі, мова не може йти, ні про які там рухи, протести і таке інше проти влади, вони, ну, взагалі не можуть мати місця в російському суспільстві, ну, хоча так, про суспільство вже говорити складно, бо там є каста влада і каста рабів. Раби ще не хочуть себе визнавати такими, говорять, що вони там живуть дуже в комфортній країні. Але загалом це ж в кращих традиціях, реально в кращих традиціях Радянського Союзу. Радянський Союз, читайте, Північна Корея – це одне і те саме. Різниці практично ніякої. Дуже схоже на це все і зараз те, що відбувається в Китаї. Тому вони між собою такі близькі. Хоча Китай, там, Китай намагається там тримати якусь там добру міну при поганій грі. Йому це вдається, там є своя модель, вона дещо відмінна, як на мене, від російської. А Росія – це класична Північна Корея. І чим далі, тим швидше туди рухається. Втім, єдине, що, ну, на що я можу зараз не те, що розраховувати, а робити ставку, так, не 100%, але все ж таки, як сценарій розвитку. Росія дуже велика, і вона не однорідна, і там є різні настрої, є різні фінансово-промислові групи, на відміну від Північної Кореї. Північну Корею контролювати легше. Путіну сьогодні вдається тримати жорсткий контроль на всій території Росії, але наскільки це буде довготривало в часі, ну, в мене є сумніви, що це там може тривати 10, 20, 100 років. Це може там рухнути в певний момент. Звісно, це не про те, що ось там режим Путіна впаде. Просто за приклад згадуємо, друзі, Радянський Союз, який був дуже міцним, надійним, всі були там сплеченим совєтським народом, а врешті-решт ця вся конструкція завалилася. Зараз Путін намагається знову зібрати в цю імперію колишні радянські республіки. Йому це до певної міри дається. Він, звісно, будує не так, там, в принципі, дуже топорно. Він через механізм приведення до влади своїх політичних сил, які він контролює. От зараз він активно цим займається в Грузії і в Молдові. В Молдові створення політичного блоку Ілана Шора, буквально нещодавно, це заявка на дестабілізацію в Молдові, приведення до влади російських політичних сил. В Україні він це намагався робити, і це саме він робить зараз у Грузії. Але, як бачите, ми бачимо так, що ні в Грузії, ні в Україні, і тим паче от і в Молдові, те, що тим паче в Молдові в тому числі, ну, навряд чи цей сценарій буде реалізований в повній мірі. Це може привести виключно до військового протистояння. І це не про збирання земель русських ісконно, як він розказав, це про, ну, це шлях зовсім нікуди. Якби він зберігався зараз у моделі нинішньої Російської Федерації,
він би мав шанс тримати цю владу ще дуже довго. А так, я вважаю, що відлік на припинення існування путінського режиму запущений. Єдине, що зараз складно спрогнозувати, коли це завершиться. Але цей процес він просто не зворотний. Зрозуміло. Побудьте, будь ласка, з нами, бо хочемо з вами ще одну тему обговорити. Відправлення військ до України. Нові пакети зброї для ЗСУ. Гарантії безпеки. Саміт миру президента Зеленського. Усі ці новини неабияк роздратували країну-терористку. Так, що вона знову почала погрожувати цивілізованому світу. Ось такі заголовки майоріють у західній пресі. Давайте почуємо. Володимир Путін наказав провести ядерні навчання у відповідь на погрози Еммануеля Макрона. Путін каже, що Росія готова до ядерної війни та відправить війська до фінського кордону. Росія проведе навчання з тактичної ядерної зброї в умовах нової напруженості із Заходом. Росія оголосила про навчання з ядерної зброї після гнівної розмови з високопоставленими західними чиновниками. Путін наказує провести тактичні навчання з ядерної зброї для стримування Заходу. Отже, російський диктатор Володимир Путін доручив Генеральному штабу підготуватися до навчань щодо застосування нестратегічної ядерної зброї. У так званому Міноборони заявили, що навчання пройдуть найближчим часом, до них залучать авіацію та флот. Там твердять, що навчання пройдуть у відповідь на провокаційні заяви і погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Росії. Я нагадаю, що з нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, ось буквально нещодавно перед ефіром з'явилася іще інформація про те, що МЗС Росії повідомляє, якщо українці битимуть по території Росії британською зброєю, а ми знаємо, що нам дозволили це нещодавно, то тоді вони битимуть, я не зрозуміла тільки чим, чи вони битимуть саме якоюсь тактичною ядерною зброєю по об'єктах Британії на території України, чи і поза, до речі, поза нею теж. Чи що? І в мене питання до вас. От як ми маємо реагувати на ось такі погрози, бо це вже пряма погроза від Путіна, і що ми маємо робити? Ну, тобто нам дозволили бити по території Росії британською зброєю, від них ось такі погрози. Невідомо, чи Китай цього разу вирішить врегулювати питання ядерної зброї, заспокоїти Путіна. От що далі? Ну, тут не нам слід там напрацьовувати якусь позицію, у нас вже вона напрацьована. Я те, що бачу по фідбеку там від своїх навіть підписників, ну, вже ядерна риторика в Україні нікого не лякає. Ну, зовсім. А от на Заході її побоюються. І те, що сьогодні, ну, прозвучали, образно, я маю на увазі, сьогодні заяви про дозвіл на удари допомогою військовою, яку нам надають західні партнери по території Росії, це вже свідчення того, що Захід десь уже підготувався до відповідної риторики Росії. І він оцінює адекватно погрози Путіна завдавати удари тактичної ядерної зброї. Він не виключає, що це може бути, але це може стати і серйозним приводом якраз для тих процесів, про які ми щойно говорили, на самій Росії. Тому що невідомо, як ще росіяни самі відносяться до цієї історії. А, звісно, є там таких навіжених політиків, як Путін, Медведєв і інші, які готові там дати команду застосування тактичної ядерної зброї. Але як інші? Ну, зараз питання ще залишається поки що відкритим, тому що всі розуміють на Росії, що відповідь може бути завдана дуже серйозно. І це просто будуть процеси незворотні. Якщо сьогодні вони ще сподіваються вийти на якісь мирні переговори з Україною, там відтяпати кусок шматок України, як вони то закріпили себе в так званій Конституції, і далі якимось чином співіснувати з Заходом, там проводити роботу про зменшення санкційної політики та інше, то в випадку застосування тактичної ядерної зброї це все. Це шлях в один бік. І тому я думаю, що зараз на самій Росії стурбовані відповідною риторикою. Вони розуміють, що при владі навіжень. Є ті, хто підтримує цих навіжених перед фактором смерті і страти. Для розуміння, це один із важелів утримання влади на Росії, що є свідченням тоталітарного режиму і його крайньої стадії. Коли він знаходиться фактично перед розвалом, ми ж в історичному вимірі знаємо, що імперії довго не проживали. Ну, вони могли там більш-менш довше бути, але все-таки кінець один. І те, що сьогодні такі заяви лунають, то так, всі адекватно оцінюють, що це може стати. Але і на Заході розуміють, що це вже точно буде точка біфуркація для застосування до Росії усіх важелів її стримування. Тому що якщо до сьогодні Європа
Так, будь ласка. Даруйте, будь ласка, у нас залишається буквально кілька хвилин. Якщо можна, ще, будь ласка, коротко прокоментуйте ось наступне. Дивіться, Росія приєднала до свого південного військового округу окуповані території Запорізької, Донецької, Херсонської, Луганської областей. Я вже, ну, Крим, зрозуміло, що це відбулося ще раніше. На вашу думку, якщо ось такі навчання з тактичної ядерної зброї, вони відбуватимуться саме в Південному окрузі. Чи можуть вони відбуватися на цих територіях? Як Україні реагувати в цьому контексті? Бо тактичну ядерну зброю ще ніколи не застосовували у військових конфліктах, але у 22-му році, як писали провідні світові ЗМІ, Росія серйозно над цим задумувалася. Ну, друзі, нам реагувати на це як можна? Ми стурбуємося. У нас же немає ядерної зброї, щоб надавати відповідь. Я, ну, єдиний інструмент реакції бачу, це наші заяви і заклики до західних партнерів відповідним чином реагувати їм, і ядерної зброї, яка є в них, апелювати нам до Будапештського меморандуму, який всім на зубах набив оскомину, але без перебільшення треба буде підіймати його, і закликати Захід негайно припинити російський наступ. Вплоть до того, щоб вводити війська на територію України натівській і вибивати Росію звідси і домагатися повної капітуляції Росії. Бо іншого тоді виходу немає. Якщо світ це проковтне, але я сумніваюся, тому що це буде. Навряд чи вони проковтнуть цю історію, бо це буде означати крах для всіх. І навіть я далекий від думки про те, що всі там країни, які сьогодні плюс-мінус нейтральні і мають ядерний статус, вони підтримують Росію в цьому сенсі. І в такий спосіб тоді домагатися дійсно негайного припинення війни. Можливо, це якраз і буде такою точкою біфуркації взагалі в історії непростого протистояння нашої з Росією. Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Так. Нагадаю, Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку. Гарячі скандали, топові новини, боротьба з вкидами та фейками. З вами була Настя Рейн і я, Надя Ліра. До зустрічі в ефірі ток-шоу «Тренди дня».